У ліцеї номер 2 відбулася захоплююча мовознавча вікторина для учнів 7 класу, приурочена Дню писемності та мови. Захід організувала та провела викладачка української мови, яка залучила учнів до цікавого світу мовних знань. Під час вікторини учні поділилися на дві команди, що змагалися між собою у різноманітних конкурсах. Учні мали можливість продемонструвати свої знання з граматики, лексики та історії мови, а також вирішувати цікаві мовні завдання. Діти розгадували прислів'я, розшифровували їх, вгадували фразеологізми з картинок, також пригадували фразеологізми, які пов'язані з різними органами людини. Цікавим виявилося для них завдання, де потрібно було вгадати пісню, трохи важкувато було, але я сподіваюся, що дітям це сподобалося. Під час заходу панувала атмосфера здорового змагання та командного духу. Учні не лише перевірили свої знання, а й отримали нові враження та зміцнили дружні зв'язки. Викладачка зазначила, що подібні заходи сприяють розвитку мовної культури та заохочують учнів до поглиблення вивчення рідної мови. Ми гарно провели час, повторили, поговорили про Нестора Літописця, звичайно, згадали його. Також проговорили взагалі про це свято, про історію цього свята. Сподіваюся, що дітки будуть надалі намагатися вивчати нашу рідну мову і робити все для того, щоб спілкування їхнє в побуті було саме українською. Ця вікторина стала яскравим прикладом того, як цікаво і корисно можна проводити час на уроках, роблячи навчання не лише пізнавальним, але й веселим. Сьогодні в нас прийшла мовознавча вікторина по Дню писемності та мови України. Мені найбільше запам'яталося, як ми складали доміно, розв'язували кросворди. Хочу подякувати нашій вчительці, то, що вона для нас зробила такі кльові вікторини. Тож спілкуйтесь виключно рідною мовою, адже вона є важливою частиною нашої культури та ідентичності. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.